Хочу представити вам вже відомого Олександра Тарасенка, який приїжджав у серпні і зачитував тут декілька своїх віршів. Руслан Устенко, Усенко і Борис Краєв. Хлопці, мої земляки, чи я їхній земляк в якійсь мірі, тому що приїхали до нас з Одеси, і вони готові поділитися з нами тим, що вони роблять на своїй літературній платформі, яка називається «Авангард». І ми сьогодні будемо говорити про те, як вона утворилася і просто і чим вони займаються. Доброго вечора, я вже дійсно тут був. Було трохи більше, щоправда, людей, але то така, звісно, що підтягнуться, така собі одеська самоіронія дозволяє жартувати себе. От, я головний ідеолог нашої платформи, це наш куратор «Авангард Одеса», тому що ми з певним часом думаємо, що це буде така собі літературна агломерація, коли у кожному місці, ні, не так, у багатьох містах країни будуть свої куратори по місцях, ми будемо їздити, нас прийматимуть, і це буде така собі трупа, я не знаю, трупа літераторів. От, наразі ми ще офіційно не заявлені в Одесі як платформа, хоча про нас всі знають. От, а певно почну з того, як ми з Сашком познайомилися. Це було в Одесі, це було у книгарні, кав'ярні на Катерининській 77. Там чудова гостиня пані Галина Дольник. І у Сашка якраз була презентація його збірки «Наміри і надії», і трохи щось так мені стало нуднувато, думаю, попитаю, хлопця попитаю, ну вийшло щось, я перебирав міри, за що я знову ж таки перепрошую, як і кожен раз. От, і з цього почалася наша така літературна і просто людська дискусія. Після цього він мені щось написав, що він їде на Гольський фест. Я пишу, а може є місце? Він каже, ні, ну я поспитаюся. І так вийшло, що ми у Чорткові виступали разом. Там ми познайомилися ще з Юрієм Вітюком, від якого ми приїхали. На жаль, у нього справи, він сьогодні не міг бути. От, ну така собі штука. І в принципі, от коли я ще вперше приїхав до Бучича, ну якби після Одеси здавалося, що місто якесь мале, що, чому нам там повчитися. Але коли я почав ходити, то вже дійсно без лестощів, зрозумів, що насправді у Одесі є чому повчитися у цього малого міста, бо у вас велика досить культурна, а саме архітектурна спадщина. В Одесі також вона є, але вона якось, знаєте, на кошторисах побудована. От, от у нас цього не вистачає. Ти йдеш читати, тобі кажуть певну ціну, за яку ти читаєш. Ну і, звісно, ти працюєш собі в мінус, ніхто про гроші не думає, але ну, через це дуже важко в Одесі щось зробити. Тим паче, що в нас зараз пішов такий собі, ну, я не знаю, літературний марш, коли всі прямують щось писати, щось хочуть писати, а насправді виходять графомани, але їх багато. Тобто не нас мало ми в тільняшках, а нас багато ми попрем силою. От, якось так. І я знаю, що Сашко один із найперспективніших наразі, принаймні, бучицьких авторів. Бажаю йому удачі, не знаю, там, натхнення, музи, що йому там треба, щоб писати. Дякую. Давай перейдемо до книжки, яку тримає зараз в руках Руслан. І це попереднє угрупування, в якому був Саша і Руслан, але воно розпалося. І просто давай поговоримо про причини, ну і як ви раніше спрацювали з цією групою. От, власне, розвалилися ми, знаєте чого? Через комерцію. От така собі штука. Тому що мистецтво, як на мене, не терпить комерції. І ми собі своїм коштом це все видали, ми собі, у нас був типу меценат, який просто зібрав гроші за вхід і
Ну, ми розподілили так, що 50 на 50 був вхід, по-моєму, 20 гривень. Ну, ті десятки, що ми собі позбирали, ми собі забрали. А ті десятки, що мав забрати власник, він сказав, о, я вам зі своєї кишені даю. От. Ну, таке собі одеське меценатство. От. Але книжка є? Книжка є, і на щастя ми розпалися. Коли кажу, що на щастя, тому що нічого не робиться просто так. І тому от зараз ми сидимо тут, насправді у нас п'ятеро, у нас є 15-річний геній, якого зараз нема. Тому що людина, щоб ви розуміли, а в нього династія філологів. Ну, тобто людина одразу начитана, одразу в нього база лексики, знань з різних галузей мистецтва, науки тощо. Ну, тобто його треба тільки напрямити і за вуха тягнути. От, потім зараз нема Марини Громової, вона теж філолог, здебільшого ми філологи. От, так якось вийшло. От, ні, Борис – наша родзинка по-своєму, тому що він юрист. Розумієте, от філолог німецької, філолог українсько-російської, філолог українсько-німецької зараз відпочиває в Одесі, і майбутній філолог відпочиває в Одесі, і тут сидить Борис Край, який юрист, причому не просто юрист, який сидить вдома, який практикує не тільки юриспруденцію, а ще й літературу. І це, звісно, що цікаво. От. Можливо, в когось є якісь питання. А це у вас тільки, от, те, як ви казали, що ви видали першу книжку і все. Тобто це якийсь досвід в даному випадку не тільки формування своєї якоїсь ячейки, але і видання книжки. Видання книжки, насправді, чим воно допомогло? Ми колись формувалися, от уже коли ми заявили, була перша презентація, там друга, третя, не пам'ятаю, скільки їх було. Фактично ми з Русланом були одним, скажімо, біополем спільним. І Дмитро Журавель та Станіслав Безмежний, які також входять до цієї збірки, вони були іншим біополем. Все, в чому ми перетиналися, оцей продукт. Продукт закінчився, ми другий тираж так і не зібралися зробити, от ми і розпалися. Тобто, знову ж таки, повторюся, що нас роз'єднала, як і об'єднала свого часу комерція. От, наразі це проєкт, який ми маємо, він не комерційний. Десь у нас є плани зареєструвати організацію через Бориса. Благо, вже юридична сторона вже підхвачена. Так, от ми хочемо зареєструвати наше угрупування. Можливо, це якось допоможе. Будуть якісь дотації, я не знаю. Ну просто інакше в нас просто неможливо існувати. Особливо в Одесі, де дійсно все набагато дорожче, набагато комерційніше. І це відштовхує. А там багато є різних організацій літературного плану. Я маю не тільки от те, як ви українці, можливо, що росіяни, можливо, ще інші національності є. Чи по яким чином там поділ іде взагалі? Дивіться, така штука. Ми особисто, наша платформа ділить на двох типів письменників-поетів: на графоманів і на нормальних. От. Ми не кажемо, що ми класні ребята, звісно, всім є куди рухатися. Ми ноунейми, ми це розуміємо. Але ну от, у нас є платформа «Клуб поетів Чорноморки». Це робить моя однокурсниця, не повірити, я не знаю, як їй дивитися в очі, бо це дійсно соромно. Її подруга запросила до себе, знову ж таки, ще один організатор Андруховича на свій конкурс, то Юрась не знав, де подіти очі. Він випив пляшку Єгермастера, і це єдине, що врятувало ситуацію. От, одеські автори також не надто схвально на цей конкурс реагують, і, в принципі, тому є підстави. От. Я мав веду про те, що чи багато літературних об'єднань є в Одесі? От, наразі об'єднання два, от фактично. Ми неофіційне, і офіційне – це от клуб поетів Чорноморки. І є окремішні організатори. Наприклад, Денис Майданюк,
який там збирає, просто, перепрошую, робить бабки на цьому. От, і є Юліана Юльова, яка з організаторкою клубу поетів Чорноморки співпрацює. Вони фактично просто ставлять нам палиці в колеса. А, ні, перепрошую, є ще одна платформа літературна, феноменальна насправді, бо такого ще не було в Україні, вже злямзили в Києві. Театр «Вух» називається. Приходять люди до культурного центру, вимикаються телефони, все, їм заплющують очі. Зав'язують, да? Зав'язують, так, зав'язують. І вони слухають відеопоезію, поезію, драматичні якісь сцени із закритими очима. Це дійсно феноменально, тому що вони ще цього року розширили програму до того, що були німецькі читання, польські читання, англійські читання, були іспанські читання. Як мовою оригіналу, так і у перекладі, у тому числі одеських перекладачів. Це дійсно феноменальна перспективна штука. Зал заповнений, незважаючи навіть на те, що це платно. Це платно, знову ж таки, не собі на кишеню, а на оці от пов'язки, плюс там... Ну, є люди, які приїжджають з інших міст, їх треба десь поселити, щось їм там, каву купити, там, не знаю. Ясно, витрати свої. Можливо, ви щось процитуєте? Давайте перейдемо до текстів, бо у нас залишилось по регламенту ще 15-20 хвилин, і просто щоб не хотілося б втратити можливість, щоб хлопці почитали. Я ж про це. Єдине, про що я хочу попередити, то у нас двомовна платформа. За національностями я болгарин, який носить прізвище українське, але в мене ще є і російські корені, ну там всяка така штука. Наразі я Тарасенко, це Усенко, це Бабій. От, Бабій він не за професією, не за фахом, а за прізвищем. От, просто... У нас в Одесі нема мовного питання, як такого. У нас так само буде. Дякуєте поки що. Ні, звісно, дякуємо. Тому що є люди, які все ж таки нас лякають. Я не знаю, чи може тут хтось і їсть немовлят, але я поки не бачив. Ладно. От, тому у Бориса, до речі, є також козацькі корені, тому як козак він почне першим. Така ситуація, хоч і українець за походженням, але я вирос в Одесі, я пишу російською. Тобто я почну. Як один в полі не воїн, так і я один в житті не чоловік. Мені не спастись, не попав на новий ковчег, ведь туди беруть тільки по двоє. А я Адам. До того, как его лишили ребра с первым грехом – одиночества. Я отрекаюсь отечества, отчества, не зная флага, границы, герба, а дорога дорога. На последние злота, на мелочь путь млечный. Иду по нему изувеченный, вечно считая от одного до ста. И достаю, вырываю из-под груди свою Еву без помощи Бога. Без мольбы и без долга. А с Евой не буду больше один. Браво. Так как хочется о хорошем, поэтому я буду читать сегодня только немного любовной лирики. Философское это слишком было нагружено, это было вчера, сегодня отдохнем. Следующее. Я видел, как Иисус воскрес в образе солнца Ра. И утром по пляжу бегала веселая детвора, и я плясал от этой радостной вести. На рассвете мы плясали вместе. С тобой мы пили кровь Иисуса взахлеб до дна и без закусок. Мы были грешны, и оба атеисты. Было решено, что мы утописты, утопились друг в друге, и море вина. Прощаясь, за горизонтом скрывалась луна. Так началось воскресное утро нашей эры. И мы наслаждались этим с тобою без меры. Мы были первые, кто поддался божественной силе. Мы просто друг друга любили.
принципе, нас еще много чего объединяет в творчестве со Сашей и Русланом, и это творчество авангардиста, в том числе Владимира Владимировича Маяковского. Поэтому следующее стихотворение с... Да, Маяковский имел казахские корни. Да. Алло. Так, это да. На Україну зуби не скаль. Розучіть цю мову, вона величезна і проста. Але крім Маяковського, нас ще об'єднав коньяк у свій час. Отак ми вигадали і оце, і те, що є зараз. І хай наші нирки і печінка дозволять нам і знову зустрічатися, щоб нові книги і нові діалоги були. Дякую. Я надіюсь, що ви не рекламуєте одеський коньяк. Ні. А що в нас є одеський коньяк? Мене в Одесі попросили купити коньяк Бучич. Следующее створение с аллюзией на творчество Маяковского. Говорил один влюбленный, что таких, как ты, Джоконд, нужно красть из Лувра. Может, глупо, может, мудро, но таких, как ты, Джоконд, крадут-то сразу в жены. Вот стану вором, и средь девок украду я королеву. Смело, необдуманно, нелепо, за любовью буду следовать я слепо, как в походе за святым Граалем. А ты жди в вуале за занавесом, за навесом, как восточная принцесса по имени Жасмин, а я твой гражданин, подданный без лампы. И хоть не Аладдин, все равно украду тебя под залпы пушек, фейерверков и оваций. Среди всех номинаций ты будешь главной из наград. Ты — все богатство, а я — казнократ. Ми запрошуємо людей сюди присісти, будьте добрі. Приходьте до нас. Тут добре так присісти, я вам кажу, чесне слово. Так класно сісти. Ну, зразу сходу сказав, що це приходьте, до нас запитала у двір Лариса Ніцой. Будьте добрі, будь ласка, якщо можна, присідайте сюди, добре? Ідемо, пішли. Тут є місце, хватає всім. Давайте, що кидайте. Так, і сьогодні мій останній вірш. В смислі? Найбог боронить. Ні, за сьогодні. За сьогодні. Називається він «Мой маршал». Я солдат. Среди барикад всіх неначатих воєнних конфліктів. Я воїн. Без родин, без передової, звання, орденов і реліктів. Я партизан. Вікінг під ефектом берсерка. Революционер, и я бесстрашен. Я армия, состоящая из одного человека, а ты мой маршал. Перед именем твоим капитулируется армия Ирландской республики. Имя твое, мир и покой, захватит все новостные рубрики. Мой маршал, мы маршем пройдем через триумфальную арку, безоговорочно, без ремарки, как герои романов Ремарка. Мы опустошим победные кубки, взойдя на трон. Трубя об этом, все радиорубки и горн. Еретики будут слагать легенды в твою честь. Будут покорены материки, континенты все шесть. И я буду покорен судьбой нашей. Найду ее в карме я, что ты мой маршал, а я твоя армия. Перед тем, как я Руслана Усенко оголошу, то нагадаю, по-перше, що перед вами літературна студія Одеса «Авангард». А по-друге, я пропоную вам заплющити очі, бо якщо у Борі такий, знаєте, стилетний голос, який врізається дуже сильно, то у Руслана ніжна поезія, дуже тендітна, і тому пропоную заплющити вам очі. Але такий же голос, як у... Але такий самий голос, як у Бориса. От, і тому я вам, знову ж таки, пропоную заплющити очі, щоб максимально відчути оцей колорит. Дякую. Дякую. Я буду без мікрофону, мені так удобно. Почнемо. Поїзда уходять вдаль. Кораблі упливають без берегов місяцями. Жаль, що не видя їх знову, душа кипить. Бурлит предельной температурою, как сталь. Сердце расплавленной лавой отдает. Ну а кровь
бесцветная шаль, не видя серых дней, не считая календарь, давно сменился, я уже забылся, что время не песок, что бессилие, взбесился. А они так и уходят. Поезда, корабли, письмо ветра. Сотни путей безымянных прошел, протоптал землю большими шагами. Счастье, наверное, без лодки мотора, нежно резвится над волнами. Мне поймать эту синюю птицу, душу бы ею свою подогреть, не б напившись, только не забыться в этом безлюдном январе. Я иду за тобой, мое счастье, хоть и путь мой ведет в никуда. Мне ближ краем твоего запястья дотронуться до нежного лица. У Малевича есть квадрат, у подсудимого есть адвокат. У меня есть жмень твоих волос, нежных, мягких, красивых, но таких не моих. У меня есть жмень твоих слез, сладких, белых, непорочных, но таких сухих. Мотив этой осени — гнущаяся акация у окна. Я так хочу, чтоб лишь ты была спасена. Чтоб тебя прикрыли улетающие во свояси птицы. Будь осторожна, когда ночами по улицам мчишься. Я молюсь за тебя, твое фото — икона. Ты единственная Мадонна в этих краях. Я вроде почти тебя понял, но ты хамелеон. Меняешься всегда, везде, разрезаешь взглядами кожу мою, будоражишь проспекты улыбкой, меняешь поездов пути. Нам в любом случае нужно сойтись, ты просто учти. Сколько бы ты ни прошла ресторана, какие бы ты ни читала журналы, я буду твердить постоянно, неустанно, бездыханно, мне тебя мало, мало, мало. И на останок таких крутенький вершик. Мои чувства — спички. Ты их не по своей воле зажгла. Это лето, перекати поле. Я каждый день хочу выпить. Ты каждый день одна. Улицы немые, ломаю их твердым шагом. Причал пуст, маяк устал глазеть в никуда. Если у меня арахнофобия, то ты черная дова. Дякую. Ну і зараз трохи я почитаю. Просимо людей, якщо можна, приходьте, будь ласка, сюди. Добре? Будьте добрі, будь ласка, заходіть. Вона є для присісти, чесне слово. Будь ласка, підсідайте, якщо можна, добре? Бо дякую, що не є місця. Дальше складно. Йо, а у вас все більше і більше. Черговий день. Це буває свях у груди, терпко у роті, кисло в мозку. За осіннім листям неодмінно портал у грудень, солодко під твоїми віями. Ще одна доза, календар щодня вкорочує вік на сторінку. Щоночі все менше і менше ліризму, дощ вибиває осінній вальс, по відтінках і гулкою, і дзвінкою в стінку. Наближує прихід гільотини. Та тризми. І ніби ще довго до снігу, і снігу, і снігу. І ніби вже давно корозійна пора року. Але до грудня далеко. Хоч пішки, хоч легким бігом, до передозу ще трохи, трохи, трохи не вистачає.
таке щось ритмічне. Мені давно дискомфортно. В цій шкаралупі, в цьому панцирі, в цьому сплетенні кісток хрящів і капілярів пульсує гірким нальотом брудна, брунатного кольору перебита аорта. Ти змінюєш агрегатний стан, мінус тобі до карми, фанфари, бо мені замало місця. В грудях, на сценах, проспектах і бульварах серце рветься, вибиваючи своїми підборами останні двері. Я залпом своїх віршів з усіх гармат, мінометів, кулеметів і автоматів штурмую твою карму. Я спалах, який неодмінно зіб'є тебе з ніг, бо я шерех. Я кордон між своїми та чужими. Я, якщо ти, звісно, ріка, твій лівий берег, оберігаю тебе від усіх гріхів земних та злиднів. Хочеш, дмухай на мене, дихай, будь вивихом головного та периферійного мізків. Я твій фетиш та ідол, якого не чутно, не видно. Хочеш, бий мене, відповідай вогнем чи камінням, кидай, та я все одно проб'юся до твоїх грудей, чого б то мені не коштувало. Залпами, виласками та штурмами, брязками бойових колісниць, танками та ескадрами, криком, писками, писками, висками. Але... І останній. Те, чим ми, власне, займаємося. Ми займаємося постмодернізмом. Така собі культурна ситуація, культурний шок. Нас з тобою не врятують ні кілометри, ні гігабайти. Жорсткий диск переповнено, я ж у відставку пішов. Нас не врятує навіть якісний копірайтинг. Забагато ефектів, забагато фром-шоу. І наше мовлення скалічено англіцизмами лайка. Так, до слова, останнім часом забагато пишу про любов. Я залежний від тебе. Фізично онко і алко. Навіть тут забагато ефектів. Забагато фром-шоу. І цей фром-шоу живе в мені паразитом. Він мутує в мені день у день. Знову і знову. Він ненавидить мене. Він хоче мене пережити. Навіть тут. Забагато ефектів, забагато фром-шоу. Дякую. І хлопцям зараз час буде сідати на автобус і їхати в Тернопіль, бо в них вечірній поїзд додому. І я думаю, що хлопці радо приїдуть до нас у наступному році, коли вони вже зроблять якісь підсумки у своїй вже цій студії і видадуть свою якусь антологію. І ми їх радо запросимо, тому я надіюсь, що це не останній ваш візит в Бучач і вам тут сподобалось. Також сподіваюся, що це не останній наш візит до Бучача. До речі, нещодавно в одного з одеських блогерів прочитав, видно, людина була в Бучачі, і у нас підхопили оцей, я не знаю, рух арт-дворів, тому що в Одесі також хочуть розчищати двори старі, бо я знаю, що тут якийсь господарський двір був, що всім Бучачам щось збиралися, тут все робили, туди-сюди вичищали. І насправді це дуже хороший проєкт, як екологічний, я не знаю, так і літературно-культурний. От, і я знаю, що у Львові підхопили це, чув, що в Тернополі таке щось. Тому бажаємо вам наснаги, сил, ну, перепрошую, спонсорів. Чекайте, хвилину, що щось почитайте, будь ласка. Я знаю, що у вас тут є точно. Будь ласка. Якщо можна, людинки, ходіть сюди, посідайте, тут ще є місце в нас. Ходіть сюди. Тут ще не сісти. У вас книжці є, це я точно знаю. Давай хороші я. Речі. Хлопці сказали. Давайте я тоді почну, поки хлопці щось думають. Вагається, вони не скривають, так? Усі мої вірші до тебе, доторки. Усі мої рими, асонанси до твого імені і мені в моїй античності. Так погано без твоєї готики. Тож я шило на мило мило виміняв достоту. І так холодно в моїй античності. Що ж хочеться вмерти і знову воскреснути, аби знову удвох торкатися вічності і пролитися на світ
фресками, скульптурами, арабесками та веснами. І хай рознесеться твоє ім'я міфами. А моє випаде в осад маріанського жолоба. Ти найперша німфа, яку знав особисто. Тому схиляю перед тобою голову. Дякую. Казав, що будемо без філософії, але все ж таки прийдеться. Можна я оголошу? Давай. Время назад. Вірш називається «Время назад». Время назад. Через все реестры, повести, хроники, которые писали католики, ссылаясь на римлян и греков. Время назад. Через все семестры до первых календ, мифов, легенд про богов и их предков. Время назад. По таблицам, дощечкам, папирусам, мантрам, расписанным стенам, по сценам амфитеатров, по гравюрам в пещерах, на которые нужно молиться. Назад. Саму глубь, саму суть, до основания философии идей узнай. Ты египтянин, шумер, иудей, пятикантроп, узнай. Ты лишь атом, молекула в ронском движении, идущая криво. Узнай, ты материя и несчетная волна первого взрыва. Ми, власне, на останок вірш про нас. Так? Ми – нове покоління. Це время трясения. Нам море по колено, разорвав рубахи белые, ми звергаем чувства. Строчка. В рифмах, в ритме – любовь опора. Фундамент. С ней все слова пишутся слитно. В ней жизнь наша растворилась, мы одни боремся смело, жадно вдыхая воздух, мозговыми штурмами кромсая реальность. И далее, через тернии к звездам. Наша шлюпка на плаву, днем и ночью бумерангом разорвет любовь нас в клочья, возвращая этой эпохи в перцовую залу. Раз вдох, раз выдох. Вперед с запалом. Любовь — это золото слито. Любовь всех. Начало. Наостанок скажу, що ми їхали сюди, як і у Тернопіль, для культурного діалогу. Різними мовами, різними ідеями, думками. Ми привезли з Тернополя до Бучича щось, в головах. Зараз ми з Бучича їдемо до Тернополя, потім сідаємо на потяг і їдемо до Одеси, і ми знаємо, що ми будемо робити. От, власне, за це дякуємо, тим паче, що зараз сидять діти. От, сьогодні з Сашком обговорювали те, що на Заході більшість людей розмовляє українською через те, що були дитячі журнали, дитяче книгодруківництво. У нас цього не було, тому ми з російщини, з калічені, там, які захочете. От, тому хай оці от діти через, я не знаю, там, 10-15 років отут сядуть. Сашко вже старуватий буде, ми також такі старички будемо, так, якщо доживемо, як каже Руслан. Ну, бо з тою поезією ще дожити треба. Тому дякуємо вам за гостинність, за те, що ви вже вдруге мене і вперше хлопців зустрічаєте. Це дійсно класно. Творіть добро, творіть арт-двір.